Привіт, друзі! Ви лише погляньте, яке кльове худі для вашої малечі. Це є популярний бренд H&M. Худі йде ось такому яскравому, класному, стильному, гірчичному кольорі. І маємо зверху ось таку дуже стильну, об'ємну аплікацію тигра. Виглядає неймовірно. Також і ось такі вушка накладні прикольні. На ручках маємо трикотажні зручні манжетики для захисту від холоду та вітру. І на кінці виробу також ось так класно виглядає. Капюшончик іде ось такий, дуже зручненький, всередині з трикотажною підкладочкою, тому він буде достатньо теплесенький. І худі всередині має ось таку флісову байку, дуже приємну м'якесеньку на дотик, яка додатково утеплятиме худі. Воно ідеально підійде для прогулянку під якусь курточку в осінню та зимову погоду. Дуже класно, стильно виглядає. Щоб вдало обрати розмір, не забудьте подивитись таблицю розмірів на нашому сайті I love mommy.com.ua. Вдалої вам покупки!